Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Алла, і сьогодні разом приготуємо просто супер шоколадний бісквіт. Дуже вологий, пористий, ніжний, неймовірно ароматний і дуже смачний. Чудово поєднується з різними кремами, кремом чіз, вершковим, шоколадним, мусовими кремами. Тож давайте приступимо до приготування. Приготуємо шоколадний бісквіт. Ці інгредієнти вказані на екрані, та знизу під відео буде більш детально розписано рецепт. Яйця розділяємо на білки і жовтки, і окремо цукор буде для жовтків і білків. Олія буде з'єднуватись з шоколадом. Борошно я завчасно просіяла, але потім всі сухі інгредієнти буду просіювати ще раз. Білки збиваємо із 180 грамами цукру до стійких піків, а жовтки окремо збиваємо із 100 грамів цукру до пишності і збільшення в об'ємі. Робимо це одночасно, але якщо у вас лише один стаціонарний міксер, потрібно спочатку збивати жовтки. Білки лишаємо на самий останній етап. Тобто спочатку збиваєте жовтки з цукром, просіюєте сухі інгредієнти, а потім збиваєте білки, обов'язково чистими вінчиками. Цукор в білки підсипаємо поступово, не весь відразу, не перестаючи збивати. Ось так, потрішки. Маса буде біліти і збільшуватися в об'ємі. Білки повинні бути максимально добре збиті, до дуже стійких піків, як я вже казала. І ось я починаю збивати жовтки одночасно. Таких бісквітів я буду випікати два. Один на 8 яєць, а другий на 4. Торт у мене буде вагою 5 кг, в діаметрі 25 см. Ось жовтки вже посвітліли та збільшилися в об'ємі, вони будуть кремоподібними. Печуться ось такою стрічкою. Жовтки вже майже готові, ще хвилинку-дві і все. Білки вже теж збилися, вони збільшилися в об'ємі майже вдвічі, дуже пишні і так тримають форму, ось подивіться. Розтоплюємо чорний шоколад в мікрохвильовці імпульсами по 20 секунд. Кожного разу перемішуючи лопаткою. Розтоплюйте не до кінця, шматочки шоколаду розтопляться під час перемішування. Вливаємо в шоколад рослинну олію, в мене це соняшникова, без запаху, і перемішуємо до однорідності. Додаємо шоколадну суміш до взбитих жовтків та перемішуємо до однорідності. Вливаємо шоколадну суміш до взбитих білків. Просіюємо сухі інгредієнти – борошно, какао-порошок та розпушувач, по черзі насипаючи їх в чашу. Таким чином ми насичуємо борошно киснем. Перемішуємо лопаткою зверху вниз, від боків до середини. Спочатку буде здаватися, що нічого не перемішується, але через деякий час всі інгредієнти з'єднаються і отримаємо ось таку однорідну масу. Дно роз'ємної форми встеляємо пергаментом. Бока нічим не змащуємо, не забувайте. У мене форма діаметром 25 см, як я вже казала. Викладаємо тісто у форму та будемо випікати. Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів протягом 1 години 15 хвилин до готовності сухої шпажки. Ось таким чином зараз будемо перевіряти. Беремо шпажку, ось вона суха, це означає, що наш бісквіт готовий. Час випікання може змінюватися в залежності від вашої духовки. Наступний бісквіт на 4 яйці я випікала протягом 50 хвилин. Лишаємо на решітці до повного охолодження. Подивіться, бісквіт вже прохолонув і будемо його виймати з форми за допомогою ножа. Подивіться, який він гарний, високий та рівненький, без випуклостей, абсолютно рівний верх і бока. Дуже класний бісквіт і неймовірно ароматний, пахне шоколадом. Знімаємо обережно із дна пергамент, це робиться дуже легко, дуже просто відстає. Подивіться, яке дно, просто ідеальний бісквіт. Він ніколи не підніметься у вас гробочком за рахунок рослинної олії, яка використовується в бісквіті. Загортаємо бісквіт в харчову плівку та кладемо в холодильник як мінімум на 6 годин, а краще на ніч. Наш бісквіт просочився, став ще більш вологим, ну і звичайно він значно менше буде кришитися при розрізі. Давайте ж подивимося, який він всередині. Подивіться, які гарні пори. Як тільки я його розрізала, неймовірно запахло шоколадом. Це через те, що в складі є шоколад. А вологий він за рахунок вмісту рослинної олії. Подивіться, який він гарний, високий, неймовірно смачний. Готуйте з любов'ю та радуйте своїх рідних і близьких. До нових зустрічей!